філолог, як історик, нічого не знаю. Мені подобається назва «Відвага і страх». Це не означає, що я лише назву прочитав. Мені здається, що вона добра ще й рецептивно, тобто вона враховує читача. Це треба великий свій страх подолати, щоб взятися читати таку книжку. І те, що пан Дмитровецький говорив, що треба би там було розширити, то я вже не знаю, чи знайшлися б ще читачі, ще це розширили. Так що тут треба багато справді відваги, щоб подолати свій читацький страх, перш ніж це зробити. Потім під час читання, не знаю, як ви там розхвалюєте, що вам легко читалося. Там така кількість тих імен, від яких мене особисто рятують лише фотографії. Бо я вже собі, ага, то той лисий, а то той самий, і так я трохи орієнтуюся в тих героїв. Але серйозно кажучи, для мене це дуже важлива тема. Оля знає, Леонід знає, ми в Чернівцях видали цілу низку книжок, які також майже кожному можна було під загальною назвою видавати «Відвага і страх». Тобто Тадеуш Боровський «Освенцимські оповідання», чи Гелен Грудинський «Інший світ», чи Казіміш Мочарський «Розмови з катом». Ми цілу таку бібліотеку також там вже майже видали. І весь час це книжки, в яких зіштовхуються відвага і страх. Це книжки, в яких люди потрапляють в ситуацію, коли з людиною може статися що завгодно. І мені здається, що дуже важливим є той вибраний наратив Олею, так? Не національний погляд на історію, бо він апріорі буде брехливим, навіть коли чесним. А брехливим тому, що, як це і в твоїй книжці показано, так? Тобто, коли поляк згадує якісь часи війни, то виходить так, що коли поляк був колаборантом, то це був поганий чоловік. Але коли був українець колаборантом, то він був українець, так? Тому він колаборант, що українець. Але коли згадує українець цю історію, то для нього інші євреї, поляки будуть погані, тому що вони такі, а якщо вже серед наших якийсь, не дай Боже, такий, то це він один такий поганий, а не українець, так? І так далі. І це є цілком звично, що ми ховаємося за такими стереотипами. Натомість наша вже відвага як дослідників має полягати в тому, щоб подолати страх довідатися про самих себе щось погане. А це погане ми можемо довідатися про будь-кого. Ті згадані мною книжки, які ми видавали, показують, що в умовах тоталітаризму, а особливо в найяскравіших проявах тоталітаризму, тобто в концтаборах, зникають національності, зникають виховання, походження, дворяни, холопи. Все це не має значення перед найбільшим страхом. І тоді людина може стати твариною. І, власне, це знання про це вчить нас того, що, серед нас немає, мабуть, святих. Зрідка трапляються ті, хто долає будь-який страх, але це справді винятки. А відповідно, урок з того виходить такий, що головне, про що ми повинні дбати, це недопущення умов, в яких ми перетворюємося на тварин. Тому що ми можемо, кожен з нас, перетворитися. І ми маємо дбати про те, щоб просто таких умов не було. І, як здається, книжка це добре показує. Добре, пора і завершувати. Дякую.